Друзі, вітаю! Давайте проговоримо результати виборів до європейського парламенту. Результати, здавалось би, виборів в Європі, але які так сильно впливають на Україну. Тому що в цю п'ятирічку ми маємо вступити в ЄС а на наступних виборах. Вже самі з вами балотуватися до європейського союзу. Але щоб нормально вступити, треба обійти пастки, які нам розп... розставив Путін. Своїми ультраправими і ультралівими партіями, які надзвичайно голосно вели цю кампанію, яким давали супервеликі рейтинги, давайте проговоримо, чи дійсно всі ці прогнози збулися, бо витрачали мільйони соль, сотні мільйонів і мільярди путінських грошей для впливу і зриву європейської стабільної правоцентристської системи. Ну, знову ж таки, перші спойлери цих виборів. Вибори знову ж таки здається, наче в Європейський Союз, а в відставку, де е, парламент Франції та уряд Бельгії результати шокували в багатьох країнах. Рейтинги виросли, наприклад, в Естонця. Пам'ятаєте, хлопця, який на велосипеді приїхав до Києва, зустрівся з Кулебою. Так, от його заміряли. Наші друзі-політики в Естонії кажуть, він без легкістю пройшов. Точно так же на Кіпрі проходить хлопець 24 роки. Ютюбер. Головна політична ціль, якого перед балотуванням була обійняти Ілона Маска. В політиці він нічого не знає, але вже готовий йти і підривати європейський парламент. І таких історій безліч до речі, балотувались українці. От навіть попроходили в деяких країнах. Давайте аналізувати, розкладемо по поличках всі результати, що робиться в Європі, якою буде конструкція Європи. Ну і кадри вже є такі певні інсайдерські інформації, хто буде замість Бореля і чи зможе Урсула фон Фондерляйн зберегти своє місце. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. на ЗОВ. Ми збираємо з вами на Хамві, американський спеціальний такий автомобіль. Ви його бачили дуже часто в фільмах, а сьогодні. Наше життя з вами як кіно. Правда, така трошки важкувата драма, і щоб далі воно виглядало як кіно з щасливим фіналом, треба військовим допомагати купувати і автівки, і зброю, і дрони, і багато чого іншого. Тому банка, картка, пейпел. А ми з вами починаємо. З п'ятої години ранку я говорив сьогодні з нашими друзями-депутатами. Всі на телефонах, всі обговорюють результати виборів в європейському парламенті. Але Макрон вже вчора знав, що соціологія та екзит поле втішні, його партія набирає в рази менше. Хоча деяких навіть міністрів відправив балотуватися своїх екс-міністрів до речі з українським корінням. Відправив балотуватися до європейського парламенту, вони балотувалися, але замість 22%, які були в партії Макрона раніше, вони беруть 15. Ну а тотальну більшість бере партія Лепен і на межі проходження Ерік Земур. Проросійський чорт, який бере сам мігрант, бере гроші в Путіна і виступає проти мігрантів. Ну от дуже дуже схожий він на політичну тварину. От, але поки що проблеми не в нього, навіть попри те, що він може не пройти чисто путінський проект. Але стара подруга Путіна Лепен бере 31,5%, що насправді вражає французьке суспільство. От. І Макрон каже, все, парламент на перевибори, і тут насправді. Дуже критична історія. Макрону треба показати, що він лідер у Франції і переобрати свою партію. Так, так, так він ризикує, але Макрон знає, що робить. Може виграти одразу, перезавантажити і не буде цих дурних сумнівів і розмов. Що ось дивіться там, Макрон програв вибори до Європарламенту, значить, не легітимний тут. І Макрон швиденько все переозброює. Ну, а тим більше вибори будуть вже перший тур 30 червня, а 7 липня вже другий тур. Ну, насправді, супер-супер швидка кампанія. От, і, ну, скажімо так, ставки високі, якщо Макрон тут програє, то можуть довести йому і до президентських виборів, і до заміни Кабінету міністрів, який зараз е, суперлояльний до Макрона. Ви знаєте, там різні деталі, інсайди. но м -м, насправді, зараз Макрону трошки похитнули ці вибори, але віримо в те, що. Все ж таки він переможе на них всередині. Схожа історія з прем'єр-міністром Бельгії, який теж після виборів до Європарламенту, які проходили разом із місцевим, ну не з місцевими з національними виборами парламентськими, ну от зрозумів, що програв партія, яка була при владі ліберали ОПНВЛД, набирає менше 6%. А Якраз такі фламандські націоналісти, які працюють на розкол, от беруть 18%. Прем'єр-міністр каже: we will be back, Ми повернемося, але зараз віддають право формувати коаліцію. До речі, можуть формувати приблизно її як в Голландії. І потім нічого не сформувати і відмовитись навіть від посади прем'єр-міністра. Таке, до речі, теж можливо. Е, Німеччина теж одна з центральних країн. Німеччина, яка просила в Байдена помирити Байдена, помирити Макрона та Шольца. Е, типу, Макрон не хоче слухати Шольца, хоче Україну в військах, хоче Україні допомагати. Що за радикалізм? Давайте разом слухати. Стратегічно невизначені Шольца. Ну, от Шольце просив у Байдена. Ну от, і дивіться, що відбувається зараз в Німеччині. Теж насправді дуже критична ситуація. Згідно з прогнозом німецького мовника РД, а це державний мовник, який там працює багато прекрасних наших українців, на виборах до Європарламенту в Німеччині з суттєвим відривом перемагає опозиційний блок ХДС ХСС. Ну Анка Меркель, ви пам'ятаєте путінська подруга. А партія канцлера Шольца тільки третя після ультраправих. А ультраправі, ви знаєте, це ще одні путінські друзі. Ультраправа партія, альтернатива для Німеччини на другому місці, 16,5%. Ну от соціал-демократична партія з ДПН Олафа Шольца, третя це 14 Зелені, які входять в коаліцію, гіркі результати. Не беруть стільки, скільки вони хотіли. Нагадаю, в 2019 році була друга найбільша партія 20,5%, а зараз у них тільки 12%. Це по Німеччині результат. Ну і зрозуміло, що АДН альтернатива для Німеччини, путінська партія, отримала більшу підтримку порівняно з 11%. П'ять років тому вони зараз взагалі на другому місці. Євровибори стали першим вибором, в яких взяла участь альянс проросійських ліворадикалів Сари Вагенкнехт. От згідно з прогнозами, партія набирає 5,5, таким чином перебуває на одному рівні з коаліційними вільними демократами. Таким чином, всі три партії в коаліції Шольца, в федеральному уряді Німеччини, соціал-демократи, зелені та вільні демократи показали найкращі результати, що відображає розчарування виборців урядом. Не найкращі результати. А ліві, які представлені в Бундестазі, отримали лише 3%. Явно зараз не час для лівих фавори ультраліві, ультраправі і старі великі класичні партії, загалом в Європі. Так і друге, що треба теж розуміти, що Зараз ми бачимо розподіл не лівих і правих, а ми бачимо розподіл по Україні. Страх сьогодні головна емоція виборів в Європейському парламенті. Нападе Путін не нападе для розумних і для дурнів за російські гроші, які бігають по всіх телевізорах, тіктоках і Ютубах і кричать, кричать наступне. Можна просто закрити очі і уявити, що Путіна не існує, і проблема вирішиться. Треба рятувати національні уряди від мігрантів. Примітивна політика. Прості рецепти складних рішень. Розумієте? І багато хто в Європі на все це ведеться, вірить і слухає їх. Результати в цілому по Європі зараз ще кілька країн дам, це вам самі знакові. Дивіться, європейські вибори ультраправим і євроскептичним депутатам по прогнозам не вдалося забезпечити на виборах до європейського парламенту ту більшість, яку яку вони хочуть. Але, типу, вони з'явились на арені політичні. І Путін зараз дуже багато в це інвестував і намагається зробити так, щоб. Ну, скажімо так, зменшити простір для мобільності, для, скажімо так, класичних партій, зменшити простір для мобільності великих партій, і ось цими своїми маленькими карликовими ультрарадикальними проросійськими партіями намагається залізти в європейський парламент, десь щоб блокувати, десь щоб заважати, десь щоб зробити заяви. Ви пам'ятаєте, що перед самими виборами Voice of Europe, сайт, яким займався Медвечук. Ну от, путінська підстилка. Ну, от, заблокували, заблокувалися сотні сайтів. Ну от, і це теж, скажімо так, була частина путінської стратегії, путінських амбіцій повпливати на вибори в Європі. Е але, попри прогнози, євроскептики і ультраправі не беруть більшості. Е такі є попередні результати. Зараз всю ніч рахували, зараз я буду рахувати. Але. Проукраїнська правоцентристська європейська народна партія стає найбільшою політичною групою в новому скликанні Європарламенту, а центристські ліберальні це, е, соціалістичні партії збережуть більшість, яка в попередньому скликанні себе показала насправді тотально проукраїнською. Тому е, будуть і орбанята, будуть і е, різні проросійські сили, але Більшість проукраїнська. Це надзвичайно важливо. Ще з важливого, що ця більшість буде за Україну і допоможе Україні вступити. Ну а вже в наступні вибори нам треба буде піднімати проукраїнську хвилю по всій Європі і об'єднувати наших українців в Європі. Ну от, не так як зараз деякі чиновники намагають нас з вами всіх роз'єднати, а навпаки. Згадати, що ми всі українці, що нас 65 мільйонів, ми живемо в різних країнах, але це потужна сила. Це потужна сила, яка повинна бути представлена в керівництві Європейського Союзу. До речі, зараз вже мої інсайдери говорять, що комісара по розширенню Європейського Союзу заберуть в Угорщину. Ні, ні ні, ви будете працювати на Москву, щоб не впустити Україну. Тому в них цю історію заберуть. Це до речі, дуже важливий комісар, і він тепер не буде належати е, Путіну. Ну от і Орбану очікується, що е, європейська народна партія ліберальна оновити Європу, Renew Europe та соціал-демократи СД матимуть приблизно 403 Мандати, цього вистачає. Урсулі фон дер Ляйн Взагалі, треба 361 мандат, щоб очолити знову на другий термін. Ви знаєте, Урсула наша гарна подруга. порядна, позитивна німецька політикиня, яка очолювала європейський Союз була президенткою Європейської комісії, і зараз треба, щоб лідери країн її підтримали. і вона залишилась. Поки що математика на її стороні вона збирає всі голоси, які тільки треба, і може зайняти всі потрібні. Посади розставити всіх людей, яка євроскептична права партія, європейська консерватори та реформа реформісти матимуть 73 мандати, ультраправа ідентичність і демократія іде 58. Таким чином спільно ці дві групи. Претендують на 131 мандат менше ніж очікували. Більше того, праві ультраправі, точніше, не праві ультраправі роз'єднані. Поки що до них не приєдналася ще альтернатива для Німеччини. Поки що не прийна сюди орбан, і вони не можуть взяти цей 361 мандат. Путін хотів і лепенами зайти. Путін хотів там, значить, і зайти зимуром, зайти альтернативу Вагенкнафати типу, всіма ось цими карликовими ультрасами. Ну от, але поки що в нього це не вдалося, і дуже надіємося, що не вдасться. Тому що насправді навіть в Словаччині, в Словаччині, де вони стріляли навіть решисти по Фіцо, е партія Фіцо е не зайняла перше місце. Перше місце займає опозиційна до нього фракція, і Фіцо е з діркою в одному місці не може зайняти е лідируючу позицію. І от якраз таки. За неофіційними результатами Прогресивна Словаччина отримала 27,8 голосів, а партія влади смер Роберта Фіцо тільки 24,8%. Словаки обирали 15 євродепутатів на на термін. Ну, термін. Тому це насправді дуже, дуже гарна історія. В Італії, взагалі, без змін Євровибори в Італії виграє. Порядна, класна, потужна прем'єрка Мелоні. навіть попри те, що її чоловік виявився такою низькопробною ходою, вона виявилася потужним європейським італійським політиком, яка ще й хоче зробити реформу всередині Італії. Сказати, слухайте, досить у цих прем'єр-міністрів на один 2 два роки. Хочете стратегію, хочете реальних змін, хочете реальних покращень. Дайте мені нормальний великий термін. Тому насправді вона, хоч а, і має такі праві, трошки навіть надто праві. Погляди, але в своїй проукраїнськості вона нам не зраджує. Урсула фон дер Лянь, давайте трошки про кадри. Урсула фон дер Лянь може стати очільницею, подякувала виборцям, подякувала всім європейським родинам, подякувала мається на увазі політичним партіям. Вона так родини називають. Ну можливо, і родинам там всяким Рочельдам і всім тим, хто <голосить> допомагав деяким великим партіям іти до влади, але це насправді гарна історія. Ну от вона нагадала, що протягом минулих тижнів провела активну виборчу кампанію, відвідала 17 європейських країн, більше 30 міст. Аби власне дізнатися про те, що хвилює та непокоїть людей, підтримати правильних кандидатів. Ну і, власне, привести правоцентристів з порядними лівими до влади. Ну от і повторюю, що діляться не на правих і лівих, діляться на тих, хто за Україну і проти. України, тих, хто за Путіна і проти України ось такий розподіл, така проста математика. Ну, от ми сьогодні це бачимо. Ну і зрозуміло, що Урсула всієї кампанії напружно працювала, щоб сформувати політичну більшість проєвропейських сил. От, саме на цьому її рідна партія ЄНП негайно розпочне роботу з великими політичними родинами і близькими платформами. Урсула сказала: я завжди говорила, що хочу побудувати широку більшість для сильної Європи. І Ось ця правоцентриська Європа є островом стабільності, через який Україна повинна зайти в Європейський Союз. Давайте чесно, це останні вибори в європейському союзі без України. Але ми точно повинні зробити так, щоб це не були останні вибори для європейського союзу, бо це точно хоче зробити. Путін е, Урсула каже: я демонструвала протягом першого мандату, що може досягати сильна Європа. Моя мета продовжувати рухатися цим шляхом з тими силами, які є проєвропейськими, проукраїнськими, і виступають за верховенство права. Ну, слухайте, прекрасна кандидатка проукраїнська, що ще від людини вимагати. І в Латвії неофіційні результати виборів до Європарламенту. Е, Інформація така: лібера, лідерами виборів до Європарламенту стали керівна партія Нова єдність і опозиційне національне об'єднання кожна з політичних сил може отримати по два мандати. Власне, нова єдність стала переможцем на кількох найбільш відвіданих виборчих дільницях у ризі. Ще по одному мандату дістануться. П'яти партіям за розвиток Латвії об'єднаний список, порозуміння. Латвія на першому місці і прогресивні. Центральна виборча комісія оголосить офіційні підсумки виборів дещо пізніше. Е, ну і власне в Австрії прогнозують перемогу ультраправих. От е, це проросійська партія Свободи є ймовірним переможцем. Ну, от таким є прогноз суспільний мовник. О сказав. За даними прогнозами, ця партія набирає 27%, майже третину. Друге місце борються дві політсили: це керівна консервативна народна партія 23,5% і соціал-демократична 23%. Зелені ліберали, партія Нео за прогнозами отримують по 10%. Загалом просіли зелені в Німеччині, в Австрії і в багатьох країнах. Ну, все таки це були вибори в час війни, хоч і не в середині Європейського союзу, але війна в середині Європи. Ну от і. Власне, зараз ми бачимо, що в деяких країнах дійсно відійшли в сторону всі ті партії, які давали, говорили про надію, про доходи, про клімат, про там якийсь комфорт, добробут. Ну от, а вийшли на перше місце ультрарадикальні заяви щодо мігрантів війни і підтримки Путіна. Е, далі, що ще важливо? Два моменти. Перший, це те, що Макрон, хоче нашу гарну подругу Каю Калас, яка не один раз була в Києві, яка всією Естонією допомагає Україні. От як і всі країни Балтії веде потужне лідерство проти Путіна в підтримку офіційного Києва, може стати новим власне. Головою політики закордонних справ замість Бореля зайти, і це насправді для нас дуже круто. Є певний острах в деяких країнах, які кажуть, треба думати про Латинську Америку, про Африку, думати про Азію. Але Макрон каже: Ні, стоп, думаємо про Кайо Калас, тому що вона думає про Україну а Україна думає над тим, як перемогти Путіна. Крапка політична формула завершена. Тому поки що всі стоять на позиції, що Макрон всіх дотисне. Ну от Кайо Калас, який він підморгнув ще зимою, сказав. Роби те, що ти робиш, і ми тебе підтримаємо. Замість Бореля будеш займатися власне міжнародкою. Глава уряду Естонії може дійсно піти на потужне підвищення. До речі, свого часу такі комбінації завжди розігрувала Меркель. А зараз бачимо, лідерство зміщується до Парижа. Ну от і це прекрасно, тому що Париж зміщується більше до Києва. Не той Париж, до речі, який ми пам'ятаємо на початку війни, такий Париж нам подобається більше. Ну і власне, найголовніше, хто ж за все, це платив за всі ці вибори, право радикалів хвостатих. Ну от, а все дуже просто. Вийшло дослідження. от аналітичного центру Political Capital. Ну от про це говорить європейська правда. Що. Партія Угорщини, Фідес, премєр міністр Угорщини, заплатила 4,3 мільйони на рекламу в Google та Facebook, це тільки офіційно прямо. А всі 14 інших партій, 14 всіх разом заплатили в 2,5 рази менше. Тобто партія Орбана в 30 разів більше витратила, ніж будь-яка інша люба партія. А тепер дивіться історію. В чому що називається фокус? Вони розганяли не просто голосу за Орбана, а вони розганяли наративи проти України. Теж Україна призведе до третьої світової війни. Те, що якраз таки путінські сили повинні домінувати. Ну от і власне це наративи, які озвучував сам Орбан. Ну от головним з яких потім зрозуміло, що стала Третя світова. І далі вони розпушували по всій Європі. Не обов'язково тільки Горсіна по всій Європі. Зараз з можливостями штучного інтелекту пишеш один е меседж. Далі штучний інтелект тобі робить на кожну фокус-групу, мінімум по 50 заголовків, і далі розсилаєш на кожного те, що він хоче отримати. Путін навчився зі своїми фермами ботів та тролів впливати впливати на алгоритми Ютубу, Фейсбуку. Чому я вам не просто так кажу: треба викидати російські наративи, підписуватись на українських блогерів, на український контент. Бо так і будуть маніпулювати як угорцями і європейцями. Тому зробіть це зараз. Але е третій найбільший наратив це де 9%. Це антиурядові сили. Другий це ворожі наративи проти України. Ну і перший зрозуміло, що це третя світова. Також велику частину коштів вони використали проти Петера Мадяра. Це такий конкурент Орбана, який власне показав корупцію всередині урядів Орбана. Ну і це власне. Показало, що не все так чисто там, і гроші відмиваються. І Фідес насправді це корупційна олігархічна Орбанівська клоака, яка молиться на Путіна, а не працює на благо Угорщини. Ось така друзі. Інформація, ось така річ. Путін дійсно вклався в ці вибори. все, надіюсь, у нього точно не вийде, і точно ультраправорадикали не зможуть зайняти головну владу. І це буде головним меседжем. Путін програв вибори. Він точно хотів мати свою більшість. Він точно хотів зробити все, щоб отримати європейський парламент. І давайте казати чесно, йому це не вдалося. Ось такий має бути політичний меседж. Не те, що там право радикали взяли 6 плюс 8 плюс 4 депутати, а те, що він програв в цілому європу, тому що вклав більше, ніж всі разом європейські партії взяті. Так, да, 4 мільйони це копійки, це гроші на столі. Розумієте? Насправді реальні гроші, які ми їх не бачимо. Вони заходять через різні НГО, так звані медіа, заходять через лі різних лідерів думок, схема обірваних банків. Ти партія Лепен візьми кредит в Молдавському банку. Ой, а через півроку тобі не треба віддавати після виборів гроші. А чому? А, тому що банк збанкрутував. Так Путін вже давно так робить. Не один банк збанкрутував, не тільки молдавський, багато інших. Роздаєш кредити, банкротишся, схлопнувся і все. Легальне заведення коштів. Розумієте, і таких історій безліч. Але Європа показала, що сильна. Нехай зараз сідають, домовляються, пам'ятають про Україну, тому що Україна в центрі. Стола ось цих політичних рішень та політичних переговорів. Ну і дай Бог, щоб ми вже в наступних виборах з вами теж сиділи, підраховували бюлетені. Для цього треба вбити корупцію, знищити Путіна, знищити його війська, здобути перемогу і рухатись до своєї європейської родини. Друзі, зробіть донат Азову, збираємо на хамві потужний джип. Ну це спеціалізована військова техніка, підпишіться на цей YouTube канал, запостіть його в соціальних мережах, порекомендуйте своїм друзям. Ну а в коментарях напишіть, як вам результати виборів до Європейського парламенту. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!